першу ніч, коли ми побачили, що там в Києві виходять люди на Майдан, у Львові виходять люди на Майдан, ми зрозуміли, що треба проявити якусь солідарність і продемонструвати владі, що в сучасному демократичному світі одноосібно не можна там обирати вектор розвитку країни. Вперше ми збиралися біля монумента «Віра, надія, любов». Ну, це такий, напевно, що символічний, певно, в якомусь сенсі монумент, тому що він символізує там віру, да, в майбутнє якесь, любов до України, ну і надію на краще. Чеканий момент відбувся вчора, ввечері, коли, власне, ми вже розслабилися і думали, що все ж таки можливо, асоціацію підпишуть. І пан Азіров змінив свою думку і публічно висловив, що треба переглянути, треба роздивитися і обдумати. Ну, я вважаю, що нас кинули, тому, власне, я тут. І закликаю тих, хто кому не байдуже майбутнє України, захистити своє право, право на свободу, право на справедливість. Першу ніч дійсно от на Хмельницькому майдані ми з активістами, нас було там до 10 людей, враховуючи таксиста, який нас підвозив. Ми його навіть переконали в тому, що він має бути тут, тому що треба проявити свою небайдужість, треба своєю присутністю показувати, що ну тобто, що ми не погоджуємося. І це було для нас важливим. На початку люди, які приходили в перші дні, це люди, які, в принципі, мали активну громадську позицію, які так чи інакше пов'язані з громадською діяльністю, яким не треба було пояснювати, там, чому ми тут. Да? Тобто, але в той же момент ці люди комунікували з іншими. Тобто, тут безліч, тут якби точка, та приходить дуже багато людей. Треба там відстоювати, триматися за тих людей, які в Києві. А ми тут на Майдані в Києві, а ми тут маємо їх підтримати. В першу чергу очікую, що влада почує простих людей, що зверне на них увагу і щось зміниться. Підтримати наших людей, які гинуть. Це тільки була пропозиція, це я не говорю, що зараз ви на рівні 12 років. Прийшли відстояти свої права, права своїх дітей і своїх внуків. Ми хочемо, щоб наші діти і мої внуки жили в державі. У той момент, в принципі, представляв там молодіжний сегмент активістів, і молодь це була моя така цільова аудиторія. Ми робили студентський майдан, ми ходили по закладам освіти. Декілька сот людей ми виводили вулицями міста, вигукували гасла, говорили з ними, спілкувалися. Вони свою чергу доносили вже до своїх студентів і там до свого закладу викладачів про там важливість цієї ситуації, яка панувала на той момент. Хочу гарного майбутнього для себе і для своїх дітей. Хочу вільно подорожувати країнами. З Росії нам просто нічого не світить, а в Європі в нас є майбутнє вийти на вищий рівень. Майдан, типу, за своїми емоціями, він як типу там певна діаграма. Тобто були там хвилі піднесення, впадку. Ну, звісно, коли там багато було людей виходили, це було таке відчуття, що дійсно якась єдність. Да? І на той момент от я відчув вперше, що таке бути українцем насправді. Щось схоже я відчував вже на початку повномасштабної війни, коли люди дуже гуртувалися. І це от схоже на мурашник, коли всі на одній хвилі і всі роблять щось спільне. Тобто ми розуміємо, що є спільна мета, і це було щось дуже таке феєричне, називаємо. Ну, в той же момент багато ситуацій були розчарувань, тому що я побачив, як веде себе влада, і взагалі політика, політичні партії, що для них Майдан – це місток бути при керівництві, да, тобто стати ну, за кермо нашої країни, тобто це боротьба за владу була, по суті. Хоч це було десь не тільки позитивно, але тим не менше це було такою точкою біфуркації, як на мене, яка змінила хід розвитку країни, і я вважаю, що багато чого на краще змінилося в країні. Можливо, не так воно швидко відбувається, проте цей механізм запущений, і я думаю, що хто б вже не був при владі, він розуміє силу людей, що люди, ну, вони можуть потерпіти, вони можуть закривати очі, але не можна просто сісти на шию і використовувати суспільство в своїх цілях.